Богом благословенного суботного ранку, дорогі глядачі з золочів.нет. Сьогодні ми з вами готуємо телятину із горіхами у сметанковому соусі. Для нинішньої страви нам дуже конче потрібна телятина. Найкраще це є вирізка, полядвиця. Відтак потрібні будуть горіхи, трошки сметани, сіль, перець, чорний і червоний, морква і цибуля. Найперше телятину, яку я купив на базарі, порізав такими, бачите, великими кавалками і посолив. Посолив там годинку-півтора підсолений. І зараз нам на смальці ми підсмажуємо нашу телятину. І так, смалець наш розтопився, ми кладемо в нього нашу телятину. Обсмажуємо до легенького. Буквально хвилина-дві на кожній стороні, щоб трошечки зробилася шкірочка. І м'ясо збіглося до купки. Так. І кладемо другу. Доки смажиться наше м'ясо, ми готуємо цибулю для того, щоб також її потушкувати. Ріжемо на півкокільці і грубими такими кавальчиками. Наше м'яско підсмажилося з усіх боків. Видите, маємо таку коричневу шкірочку. Всередині воно сире, зразу кажу. І даємо порізану і підсолену цибулю. Доки наша цибуля м'якне, ми беремося. Будемо братися нарізати нашу моркву. Одну цибулину і одну морквину ми залишимо на пізніше на гарнір. А зараз цю решту цибулю, цю решту моркву поріжемо на отакі також половинки. Кружочки. Можемо різати досить грубо, тому що їх потім ми все рівно будемо блендером подрібнювати на дрібніші кавальчики. 2-3 хвилини пройшло і зараз вже цибуля наша пом'якла і даємо до неї моркву. І також хвилину часу, щоб вона підсмажилася, підтушкувалася. Наша морква підготувалася, як можете ще також бачити, видіти, що в нас на столі з'явилася шклянка доброго, червоного, як чорнило, вино. Вино з півдня Галичини, з моєї батьківщини Заліщик. Домашнє, справжнє червоне вино з наших автохтонних сортів винограду. І зараз ми у ці овочі викладаємо, загортаємо наші кавалки з м'ясом, даємо шклянку вина. Шклянку вина, даємо сметани, скажімо, яких дві лишки, даємо трохи перцю чорного і для острості відчуттів даємо ще червоної паприки. Накриваємо кришкою і залишаємо, щоб воно готувалося годину часу. Якщо б була скороварка, це можна було б зробити навіть і за 20 хвилин. Готуємо до повної готовності нашого м'яса. Сьогодні ми з вами готуємо знову телятину. Десь на початках нашої програми задавали питання про те, що Бог заповідав, не варитимеш теляти у молоці його матері. Ніхто справедливої відповіді не дав, але думаю, що в сьогоднішній програмі, хто пригадує про те запитання, обов'язково довідається відповідь на це запитання, що воно значить. Але наперед хочу сказати анекдот до тої самої теми. Коли Господь дав Мойсеєві заповіді і закон, поміж тим всім дав також і той припис про те, що не їстимеш, не варитимеш козеняти у молоці його матері. Ну, Бог, Мойсей послухав те,
звернете той приказ. Ну, всі були зрозумілі, а до цього щось ніяк не міг собі поскладати, що воно і як. Каже, Боже, а що означає? Як я маю сказати своєму народові, що ну, от, не їстимеш, вони спитають, що то означає? Як я маю то сказати? Може, я маю сказати, що не варитимеш в одному казані молоко і м'ясо? Мойсею, я тобі сказав. Скажи так і так, не варитимеш козеняти в молоці його матері. Господи, а може варто їм сказати, що треба їсти окремо м'єсо, а окремо молоко? Мойсею, я тобі кажу ще раз, скажи їм, не варитимеш козеняти в молоці його матері. Господи, а може там їм сказати, що якийсь має бути перерва між молоком і м'єсом? Мойсею, роби, що хочеш, іди, кажи їм, що хочеш. Я сказав то, що сказав. Це жарт. Але насправді молоко і м'ясо мають дуже символічне значення у жидівській культурі, а відтак і у християнській культурі. М'ясо – це є символ жертви, символ суду Божого. Бо за людський гріх виносилися як присуд, за людський гріх була убивалася тварина і споживалося м'ясо. Тому м'ясо, споживання м'яса – це є символ суду Божого і символ жертви. Молоко, навпаки, це є символ благодаті, ласки. І тому жидам було заборонено споживати одне і друге, тому що вони ще очікували на прихід ласки, благодаті у образі Месії – Христа із Вифлеєму. Тому до сьогоднішнього дня жиди їдять окремо молоко і м'ясо. Ми з вами, які живемо у 21 столітті, ми з вами, які живемо у часи Нового Заповіту, бо вже отримали і побачили спасіння Господнє і прихід Месії, перший прихід Месії, ми спокійно можемо споживати і молоко, і м'ясо. А також бути вдячними Богові за те, що справді даровано спасіння, даровано свою ласку, даровано повноту благодаті у Ісусі Христі. Тому запрошую всіх вас завжди бути вдячними Богові за всі Його благодаті, ласки, які у Христі Ісусі ми маємо сьогодні, завжди і повсякчасно. Тим часом, як готується наше м'єсо, ми готуємо гарнір, бо самим м'єсом не наїшся, надто дорого. Будемо робити трошечки дешевше, але не менш смачну страву на гарнір. На гарнір ми будемо готувати заморожений з весни, коли він ще був по 5 гривень за шклянку, горох, який маємо у морозилці. І на основу до горошку зазвичай даємо цибулю і моркву. Тому ріжемо цибулю дрібними кубиками, чотирикутними. Може не зовсім дрібними. Так, цибулю ми трохи посолимо. Навіть не трохи, а добре посолимо. Так. Наша знімальна братванка нагрілася. Можна дати масло. Оскільки у нас на даний момент масла нема, корови не доїться, запустилися. То ми дамо олію. Так. І всиплемо туди цибульку. Добре. І ріжемо моркву. Також подібно як в попередньому разі, але робимо її на чвертки ріжемо. Цибуля почала жовтіти. Я думаю, кожна господиня і господар, який працює на кухні, в той момент знає. Додаємо також моркву. І щоб вона чуть-чуть подалася. Так, свіжоморожений горошок висипаємо сюди разом з усім тим льодом. Це все сік з горошку. Даємо обов'язково меленого бібкового листя. Кладемо на малесенький вогонь.
накриваємо кришкою і чекаємо, щоб воно доготувалося. Так, прийшла година часу, така ми дивилися по дзигаркові. Якраз наше м'ясо вже виглядає, є готовим. Виймаємо наших телят і віддаємо нашим технічним працівникам, нехай виставлять за вікно, щоб воно вистигло. А відтак будемо працювати із нашим соусом. Наш довгий рецепт наближається до свого логічного завершення. Лишилося ще кілька невеликих операцій зробити. Перше, ми робимо горіхову пасту, якою будемо натирати наші телята. Беремо горіхи, які не лише потовкли, а ще і трошки спражили їх на піцове. Обтерли трохи з шоломині. І тепер його мусимо ті горішки потовкти. Так як каток закатує асфальт, так ми легенько, плавно розминаємо наші горіхи. То можна робити в ступці, в дерев'янці, а можна зробити з підручних інструментів, які ми маємо на кухні, тачівка і дощинка. Так, і ще раз вздовж і в поперек. І ми маємо. Так, і сметана, яка залишилася, з'єднуємо ту сметану разом з горіхами. І продовжуємо операцію далі. Так, наші горіхи замішані, помелені, і вимішую їх разом із сметаною, робимо таку пасту. М'ясо ріжемо такими кавалками. І вертаємо назад на таріль. Бо шкода попробувати, чи його часом не чути нічим. Не чути, добре було. Бо як було би чути, мусіли би викинути псове. З допомогою ножа маси ми зробили такий перекладинець, який поки що нехай собі стоїть. А ми вертаємося до нашого соусу і зробимо його соусної консистенції. Так. Богу дякувати, що капіталісти навчилися робити блендери. Бо колись то жінки робили, господині і поварі робили ситом. А тепер, маючи блендер. Ну і самий останній штрих, нашу перекладену телятину разом із горіховим тим шмарованням кладемо назад у баняк з соусом. Вигляд наразі в нього ще не презентабельний, але ми закриваємо кришку і лишаємо на хвилин 5, щоб воно на легенькому вогні, наголошую на легенькому, бо гарнір наш вже трохи пригорів, на легенькому вогні залишаємо, щоб воно пропріло, перейшло запахом горіхів. І так ми з вами успішно спалили горошок на гарнір і вдало приготували телятину з горіхами. Сподіваюся, що у вас нічого не перегорить, дорогі наші глядачі, і нехай благословення Боже перебуде з вами в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, завжди, повсякчас і навіки вічні. Смачного!